Доброго дня, Шоне. Вітаю всіх, хто нас дивиться. Сьогодні маємо інтерв'ю з Шоном Байтлом, шотландським книгарем, письменником, автора двох бестселерів, зізнання книгаря та щоденника книгаря. Цей захід проходить в рамках Міжнародного Львівського книжкового форуму за підтримки Українського культурного фонду. Мене звати Катерина Толокольникова, я ведуча на Радіо Культура і журналіст, який пише про культуру та літературу, зокрема. Також я великий фанат книжок Шона. Обидві книжки вийшли в Україні у видавництві «Наш формат» в перекладі Ярослави Стріхи. Їй величезна подяка і велика подяка видавництву. Щоденник книгаря тепер вже продається в українських книгарнях, а друга книжка, яка називається «Зізнання книгаря», вона вийде наприкінці вересня 2020 року. Отже, це вступна частина, а тепер розпочнемо. Шоне, ще раз ласкаво просимо. Дякую, що запросили мене. Незвичайно приємно познайомитися з вами, хоча і через Zoom. Почнемо від початку. Ви купили букіністичну книгарню, яка називається «Книгарня» у вашому рідному містечку Шотландії у 2001 році. Ви написали, що вам тоді було 30 років. Це було 20 років тому. Майже 20 років тому, дійсно. І ви тоді шукали роботу, яка би вам була до душі. Чому ж ви вирішили керувати книгарнею? Оце чудове питання. Бачите, після закінчення університету я вирішив, що не хочу мати традиційної кар'єри. І врешті-решт займався різноманітними роботами і в будівництві, і трубопроводи прокладав. Хоч я мав правову освіту, не хотів практикувати право, не хотів звичної, традиційної роботи. І робив найрізноманітнішу, важку, низькооплачувану нерідко роботу. А потім мені стукнуло 30. І я вже подумав собі, щось же треба робити приємне, щось від чого я би отримував насолоду. А тоді на Різдво я приїхав до батьків і зайшов до книгарні, букіністичної книгарні, бо я добре знав власника книгарні. І я розповів, як у мене справи. А він каже, бачиш, я йду на пенсію, а чому б тобі не викупити книгарню? А я йому казав, що грошей то в мене нема. Він каже, та не переживай за гроші, піде в банк. І я звернувся до банку. На той час я собі думав, що я взагалі не знаю, як це воно, чи отримаю я від того задоволення. Але насправді це одне з найкращих рішень у моєму житті. Кожного дня день інакший. І це чудово. Я неймовірно щасливий, що скористався з цієї можливості. Отже, це рішення, яке вони жаліли, ні разу не жалкував. І я не жалкую про свої рішення не мати традиційної роботи. Бо якби дійсно став юристом, я б не мав нагоди мати букіністичну книгарню. Шоне, як же стати книгарем? Це, безперечно, цікава, дуже індивідуальна і непроста робота, де потрібно освоювати багато інформації про те, як вести бізнес, та ще й не такий особливий бізнес, як книгарню, та ще й букіністичну книгарню. Я взагалі не знав ні про бізнес, ні про книжкову справу. Але коли ти банку винен купу грошей, дуже швидко вчишся. Отож, я досі знаю, що я не дуже розбираюся у продажу книжок, проте останнім часом, за останні 19 років, я якось справлявся з роботою. Люди приносять книжки, якісь потрібні, якісь не дуже потрібні. Вчора я купував бібліотеку в будинку людина, яка померла, і за 19 років через мої руки пройшов десь мільйон книжок. І це десь якийсь осмосис. І дійсно, якщо любиш читати, сам читаєш книжки, любиш книжки, тоді легше. Because it gives you a
бо тоді маєш такий культурний фон для розуміння їх. Але це зовсім інша справа, ніж, скажімо, бути критиком. Бо йдеться про вартість книжки, а не те, чи вони гарні чи ні. Щодня вчишся чогось нового. А бізнесова сторона також нескладна. Це типовий роздрібний бізнес. Купуєш щось дешевше, продаєш дорожче. Ось і все. Тут нічого складного немає. І дійсно, я навіть не очікував, купуючи магазин, наскільки це буде мені до душі. Я сам дивуюся, наскільки втіхи я від цього маю. Це гарно. Добре, що це почало і початком вашої кар'єри письменника. А таке ж, дозвольте вас запитати таке питання. Чи ви завжди захоплювалися старими книжками, чи ні? Чи ось так от ви вирішили в якийсь момент? Я завжди обожнював книжки, але мені якось не розходилося нові чи старовинні. Не було в мене якогось інтересу до раритетів, поки не купив книгарню. А тепер, звичайно, я цим живу. Це не стільки відрізняється від сучасних книжок. Але ні, раніше мені було байдуже, чи книжка нова, чи вже хтось читав її. Мені цікавив лише вміст книжки, а не об'єкт. Зокрема, в першій книжці мене дуже здивувало літературне місто, містечко, де ви живете, працюєте, де є багато книгарень і навіть щорічний книжковий фестиваль. І це просто для мене неймовірно і нереально, що при цьому населення міста – це лише 1000 людей. Як же ваше місто стало таким літературним осередком? Бо я знаю, що це ще стало до успіху вашої книгарні. Дійсно? Отаке відчуття нереальності під час книжкового фестивалю щороку мене дивує. Хоча, на жаль, цього року фестивалю не буде. Як ми стали книжковим осередком Шотландії, це хтось вивчав місто, яке називається Hay on Wye. Це місто на англійсько-уельському кордоні. І місто переживало економічний занепад, і цей чоловік, Річард Бут, вирішив перетворити це на книжковий центр і забити його книгарнями. І це спрацювало і відновило економіку міста. Хтось прочитав це наукове дослідження і вирішив, що ми зможемо відтворити той же принцип в Шотландії. І був конкурс, який був організований шотландським урядом на те, де ми можемо створити шотландський еквівалент Hay on Wye. І ми виграли цей конкурс. Вейтаун на одному етапі був дуже процвітаючим містом, що в мене в дитинстві було бурхливе життя, але потім якось промисловість занепала і економіка також війшла в занепад. І ми стали книжковим осередком Шотландії. Нерухомість була недорога, і люди думають, на що ж, відкрию книгарню. Місцеві змінили свої бізнеси і відкрили книгарні. І, звичайно, не можна зрівнятися з Hay on Wye, бо це набагато більш заможня територія. В цій дільниці, там десь 50 миль, живе 10 мільйонів людей. А у нас в 50 милях, дай Боже, щоб був мільйон риби, чимало зайців, але людей не так багато. Отже, нам не рівнятися з ними. Проте це дійсно трохи пожвавило економіку і дуже принесло користь місту. Фестивалі, про які ви говорили, зазвичай відбуваються наприкінці вересня щороку. Ви також казали, що у нас населення 1000 людей. Під час фестивалю 20 тисяч приїжджають впродовж 10 днів фестивалю. І крім економічних міркувань, з точки зору культури, до нас приїжджають люди, яких інакше лише можна побачити на телебаченні чи прочитати про них в газеті, чи їхні столонки, колонки в газеті. Всі вони з'їжджаються в наше місто.
Всі вони приїжджають в Уитаун, 200-300 таких людей. І бачите, ми зазвичай почуваємося десь на відшибі, десь як якась сторожова застава. А те, що у нас такий епіцентр страпляється на 10 днів, це неймовірний досвід. А як почуваються місцеві мешканці про це? Чим вони займаються решту року, крім фестивалю? Оце цікаве питання. Я пам'ятаю, що я переїхав в Уитаун і купив книгарню тоді, коли ми, власне, тільки стали книжковим осередком, книжковим містом. І багато кому з місцевих ця ідея була зовсім не до вподоби. Не знаю чому. Чи тому, що інші магазини закривалися і перетворювалися на книгарні, вже не можна було купити продуктів. Так чи інакше, ця ідея була на початку непопулярна. Важко було знайти місцевого. Тепер, який би не вважав, що це успіх і це великий плюс для міста. Ідею зустріли ворожі, як часто інші зміни також сприймають, особливо місцеві, які, можливо, ніколи особливо не виїжджали з міста і не ворожували навіть їм більше бити милий від міста. Часткова проблема, можливо, була в тому, що вони знали, що прилюди люди ззовні для того, щоб долучитися до книжкового місця. Ця ідея їм не подобалась, але тепер я думаю, що вони вдячні за те, що приїжджають люди зівсюди. І школи працюють, і є робота для місцевого населення, і люди однозначно бачать позитивні сторони цього. І скільки ж існує книгарень в Уитауні? Деякі з них це скорше книгарні, і там 400 книжок буде. А такі книгарні, які лише живуть з продажів книжок, їх 6 чи 7. Якщо є додати інше, загалом буде 10-15. Є інші магазини, які продають інші також речі, чи одночасно кав'ярні, але є декілька виключно книгарень. Це неймовірно цікаво. І, можливо, в Україні також одного дня буде своє книжкове місто. Я дивуюсь, що поки що такого немає в Україні. Бо це рух, який дуже швидко шириться світом, де є чимало книжкових міст і в інших країнах також. Знаю. Але неймовірно цікавий досвід, коли таке маленьке містечко, як Уитаун, має такий цікавий досвід. Гаразд, Шоне. Я пригадую, коли я читала щоденник книгаря минулого року під час літньої відпустки, і моя мрія на той час була купити квиточок в Шотландію і відвідати ваше місце, звичайно, вашу книгарню. Ви описали регіон, природу абсолютно неймовірно. Напевно, також ви не мали на меті привабити туристів до Уитаун, чи таке мали? Це не була мета як така. Я собі такої мети не ставив. Бачите, написання книжки для мене було катарсисом. Стільки в душі накопичилося, що потрібно було це все вилити. Але той факт, що книжка привабила стільки людей до нашого регіону, для мене, напевно, найбільша перевага, найбільша користь від цього. Це малесенький куточок Шотландії, мало кому відомий. І щодня в книгарні до мене приходять люди і кажуть, що вони приїхали сюди, бо прочитали книжку, чи одну з них, чи обидві навіть. І для мене найбільша користь від цього не мені особисто, а для всіх у місті. Це те, що люди мають який маленький готельчик, чи кав'ярню, чи ресторанчик. Це велика користь, сподіваюся, що всі з того мають можливість скористатися. І для мене це найбільша втіха від написання книжки. І щодня приїжджають люди, так, щодня.
Оце вже, напевно, надзвичайне почуття. І, звичайно, не під час карантину, бо ми закрилися на карантин. І щоразу, коли це стається, в мене в душі щось мліє. І думаю, як добре для міста. Як це добре. А звідки до вас приїжджають люди? Кого найбільше бачите? Крім Великобританії, зрозуміло. Крім Великобританії, як не дивно, це італійці і новозеландці. Ось новозеландці. Так, їдуть здалека. Але багато людей з Нової Зеландії мають шотландське коріння. І вони так чи інакше їдуть до Шотландії. І чомусь перша книжка стала дуже популярною в Новій Зеландії. І насправді в мене було турне в Новій Зеландії 2 роки тому. Дійсно, також, от, власне, наприкінці серпня це відбувалося. І було, може, 10 заходів. І їздив по всій території Нової Зеландії. І щоразу я продавав всі квитки, 300-400 учасників. Я зовсім не похваляюся. А потім повернувся в Шотландію. І мене попросили провести заході там за 20 миль від Wicktown, бібліотеці, і я провів цей захід, і прийшло аж 6 учасників. І всім їм було більше 80 років, і 3 з них проспали весь захід. От чудова історія. Вертаєшся і думаєш, ой, який я неймовірний, всі від мене фанатіють, та я ж зірка крутезна. Це такий хороший урок для мого его. А з якої найекзотичнішої країни ви приймали відвідувачів книгарні, які також би читали вашу книжку? Знаєте, часом люди не кажуть, звідки вони, і чи вони читали книжку, чи ні. Отже, не знаю однозначно. Але звідки ж приїздили? З Таїланду. Сім'я з Таїланду. І знову ж таки, вони і так би інакше приїхали до Шотландії. Напевно, в січні цього року. Оце, напевно, найекзотичніша країна. Я там ніколи не бував. Це ж важко сказати. А з України відвідувачі бували? Якщо бували, то не зізнала. Ні. Ні, насправді було купа відвідувачів з України. Так, зараз втрачає зв'язок. Так, були відвідувачі України і були найлюбезніші люди. Це приємно чути. І вертаючи до теми ваших книжок, чи ви очікували, що ваша перша книжка буде настільки успішна в міжнародному масштабі? Я в національному масштабі успіху особливо не очікував. Це, звичайно, гарно. Мій видавець вміло цим займається, і людина, яка займається міжнародною частиною, також висококваліфікована. Я їй вдячна за допомогу. Це також цікаво. Ви знаєте, в мене є друг в Нідерландах, і перший переклад був зроблений, власне, на голландську мову. І вона казала, що швидко книжка розлетілася, але голландський видавець друге його перевидання вирішив не видавати. Тож не знаю, чому. Мій видавець каже, що це перша книжка, яку вони видавали, яку переклали на ісландську мову. А ось це крутесно. Тепер у мене є поличка в офісі, в якому є примірники всіх перекладів. І щось треба з тим его робити, якось його трохи приборкати. Я й не очікував цього взагалі. Який секрет популярності, на вашу думку? Я вважаю, оця романтика керування книгарнею. А яка ваша відповідь на питання? Чому книжка така популярна? Гарне питання. Я питав італійського видавця, бо мусив виступати в Італії, і прийшов італійський перекладач. І ми разом повечеряли перед заходом, і я питала, чому людей це цікавить? А вона каже, тому що в Італії
ідея книгарні у маленькому містечку, десь в шотландському селі, звучить неймовірно романтично. А я кажу, ресторан в Тоскані звучить романтично. Але, напевно, тут є дві складові. По-перше, тому що це ніби такий інсайт, погляд зсередини того, як працює бізнес, як поводяться люди. А також, тому що, напевно, всі зараз свідомі того, що книгарні зникають, змінюються потенціальні вулиці міст. І є певна романтика, пов'язана з книгарнями. Знаєте, я пригадую період перед тим, як я купив книгарню. Ну, насправді купив, але ще не переїхав, жив в Брістолі. У мене там було море друзів. І я їм сказав, що я буду вертатися в Шотландію і буду керувати книгарнею. І кожен з них казав, о Боже мій, як би я також хотів таке робити. А я казав, що правда? Ну давай, попробуй. Дійсно, для багатьох людей це мрія. І, напевно, для кожного книголюба це мрія. Є багато книголюбів у світі. Чудово. А як цей успіх змінив вас особисто і професійно? Моє особисте життя змінилося кардинально, коли мені довелося робити промову в Туріні в Італії, десь 2.5 роки тому. Я виставив пост в Фейсбуці, чи хтось хоче попрацювати в магазині. І в Фейсбуці тепер у мене щось 30 тисяч послідовників, багато з них читали книжку, і хтось відгукнувся, так, я радо попрацюю в магазині, поки ви поїдете в Італію. І ми подружилися, а тепер ми одружилися, і у нас 1,5-річна дитинка, донечка. От так змінилося моє особисте життя. І це неймовірно. Яка гарна історія. Тішуся за вас. Це дуже втішні новини, Шоне. А як на рахунок вашого бізнесу? Як успіх книжки вплинув на бізнес? Для книгарні це також величезний плюс. Те, що я зробив на книжках, особливо моє життя не змінило. Хоча книжка добре продалася, я взагалі не розумію, як можуть письменники виживати з продажу книжок. Я знаю успішних письменників, набагато кращі письменники, ніж я. А їхні книжки не так добре продаються, як моя. І я розумію, скільки я заробив за останні 2 роки з продажів моїх книжок. То розумію, що це лише достатньо, щоб кінці з кінцями звести. І тішуся, що є ще книгарня. І той факт, що я написав 2 книжки, означає, що набагато більше людей приходить до книжарні, і відповідно мій оборот в магазині також зріс. Не такий він був високий, але тепер трошечки краще. Це також втішна новина, так? Шоне, а як ви і книгарня даєте собі ряд в цей тривожний карантинний рік? Я знаю, навіть під час карантину ви продовжували писати щоденник, але без відвідувачів. Цікаво було писати щоденник без відвідувачів, бо нема про що писати. Бо переважно я і пишу про відвідувачів у моєму щоденнику. Ми закрилися, напевно, 24 березня і не відкривалися аж до 15 липня. Не було відвідувачів за цей час взагалі. А минулого року я вирішив вже не продавати через інтернет, бо достатньо було Амазону, інших міжнародних корпорацій. Я вирішив не те, що я втрачу гроші, а стільки не зароблю, але не доведеться мені збагачувати і так найзаможніших людей у світі. Під час карантину всі казали, ти, напевно, вдячний через те, що книжка продається в інтернеті, а я взагалі не продавав. Але нам таки пощастило, бо уряд вирішив підтримати ті бізнеси, які закрилися, таку допомогу, щоб вижити. І це допомогло мені протривати карантин. Принаймні було
чим годувати сім'ю. На такі базові речі вистачило. Був цікавий період. Відколи карантин закінчився, у мене ще не було стільки багато людей в магазині. Звичайно, що кожен там на відстані тримається в книгарні і все таке, але стільки людей приїхали до нашого регіону на відпустку зі всієї Великобританії, через те, що вони не хотіли летіти чи їхати за кордон, це просто неймовірно. Туристична галузь Big Town ніколи не була на такому високому злеті. Це мене вражає. Купа людей казала, що так воно і буде, і так воно і станеться. А я думав, та ну, всі сидітимуть в хаті. Але ні, всі до нас поїхали. Це і плюс, і мінус. Це означає, що збільшився ризик якогось сплеску заражень коронавірусом. Але для економіки це класно. У нас схожа ситуація в Україні. Бо люди хочуть десь поїхати в відпустку, їдуть по Україні, але водночас є певний ризик. Ви згадували Амазон, і один з відомих фактів про вас – це те, що ви ненавидите Амазон, ці величезні технологічні компанії, які загрожують малим бізнесам, які загрожують книгарям. Одного разу ви там стріляли в Kindle, іншого разу палили, але все ще ваші книжки продаються на Амазоні, бо всі видавці, більшість видавців мають контракти з Амазоном. Як ваша думка змінилася з 14-го року, коли ви почали щоденник? Там також є чимало думок про Амазон дотепер. Крім того, що ви казали, що ви скасували продажі онлайн. Моя нелюбов до Amazon за цей час тільки зросла. І ви праві щодо того, що видавці мають контрактні зобов'язання продавати через Amazon. І, зокрема, те, що мене дуже дратує, це те, що перше я питаю видавця, чи можна не продавати книжку через Amazon, а просто продавати через реальні книгарні. Вони кажуть ні. Тоді я питаю, а можемо якось на місяць протримати продажі на Амазоні, щоб було місяць, коли не можна купити книжки на Амазоні. Вони кажуть ні. Вони кажуть, якби ми так вчинили, тоді Amazon просто натисне на кнопочку і взагалі всі наші продажі скасує, всі книжок. І мені це настільки некомфортно, що одна компанія має такий величезний вплив, таку велику владу. І ще одна причина, чому я не люблю їх, одна з багатьох. Це для мене і для інших читачів. Ваша авторська винагорода, там, наприклад, 10 фунтів з книжки. А я думав, що моя авторська винагорода буде 10% від ціни книжки. А насправді це 10% від того, за що продасть видавець. Якщо Amazon продає з 50% знижкою, і ваша авторська винагорода також наполовину менша. А вони це практикують. Amazon продає книжки неприбутково. Їхня бізнес-модель – вичавити всіх з ринку. І їм байдуже, чи вони на цьому заробляють, чи ні. Головне, щоб ніхто інший не заробляв. Вони завжди дають нижчу ціну, ніж інші. Така у них система. Отже, маю до них нелюбов. І також той факт, що у нього такі сумнівні практики, мене не тішить. Ми платимо відсоток від нашого обороту чи відсоток від прибутку. Ми платимо набагато більше податків, ніж Amazon. Бо Amazon умисно працює собі в збиток і має інші такі сумнівні практики. Отже, це не є справедлива гра. І відчуваєш, що в цьому притаманна несправедливість. Згодна з вами. Але як можна
це владнати для видавців і книгарів. Є чимало рішень, особливо для нових книжок, але, зокрема, Франції і Німеччині, якщо видавець вирішує, що ця книжка, скажімо, коштує 10 фунтів, то всі, включаючи Amazon, зобов'язані продавати цю книжку за 10 фунтів. Знижки давати не можна. І це добре для авторів, це добре для видавців. Ну, хтось може сказати, що для споживачів це не так добре, бо кожен хоче купити якнайдешевше. Але говорячи про справедливість, то гадаю, що це непогане рішення для нових книжок. Для вже вживаних книжок, можливо, інше рішення. Я купую книжки дешевше тепер, ніж колись, бо Amazon всі ціни скинув, особливо на вживані книжки. І це не добре для людей, які продають книжки. Мені також це невигідно, але це добре для кінцевого споживача, для клієнта. Бачите, отака динаміка, яку потрібно десь збалансувати. Поки що Amazon має такий вплив, таку владу, я не знаю, як це вдасться зробити. Якби всі мали продавати книжку за 10 фунтів, в тому числі Amazon, а потім Amazon ще би 3 фунти платив за пересилку, тоді би всі, звичайно, йшли в книгарні і купували в себе в книгарнях, ніж платили цих додаткових 3 фунти за пересилку. І це найочевидніше рішення, як я гадаю. Дякую, це гарна ідея. Також дозвольте запитати вас, які книжки найпопулярніші серед ваших відвідувачів і чи вони приносять щоденник книгаря до каси, ніж книжки про залізницю? Гарне питання. Ні, залізниці далі продаються краще, ніж мої книжки. Я чимало продав примірників, лише вчора. Так, залізниця – це найпопулярніша тема досі, відповідаючи на ваше питання. Мої книжки також продаються непогано. Вчора купував книжку в будинку, десь за 25 миль від нас. І переглядав книжки, вибирав ті книжки, які хотів купити, а інші, які хотів залишити, і знайшов 2 примірники щоденника книгаря. І це вперше таке сталося, що ви знайшли свою книжку в чужій бібліотеці. Це, напевно, вже втретє. Але вперше я знайшов аж 2 примірника. Обидва підписаних. Отже, навіть є букіністичні ваші власні книжки. Оце дивно, купити примірник з власною книжкою, яку клієнт котив у вас. Мені також було дивно з'ясувати, що книжки про залізницю настільки популярні. Коли я купив книгарню, це мене також здивувало. Звичайно, мої смаки – це сучасна художня література. І я гадав, що у всіх десь такі смаки, але очевидно, що ні. Хоча минулого року почав читати Гоголя «Мертві душі», тобто розширює трошки свій список читання. Ви також згадали книжкові книжки, тому хочу запитати вас, які ваші улюблені автори всіх часів? Це болюче питання для кожного книголюба. Які улюблені книжки, але назвіть кілька з них і кілька авторів, будь ласка. Я легко підпадаю під враження і кажу, оця книжка, яку я зараз читаю, вона найкраща у світі. Люблю Джорджа Оруела. Все, що я прочитав з його творів, мені дуже до серця. Власне, коли питають, в голові все замерзає, і ти можеш нічого згадати. Люблю Уільяма Бойда. Це автор будь-якого людського серця, це одне з моїх улюблених книжок. Спробую згадати інших, як же його звати, Джон Кеннеді. Вам доводилося читати «Конфедерація телепнів»?
Ні, блискуча книжка. Дій відбувається в Новому Орлеані 50-х минулого століття. Це, напевно, мої улюблені. І Фрайн О'Брайен, який написав «Третього поліцейського». Він фантастичний письменник. Це лише декілька з улюблених. Звичайно, можу продовжити. Запам'ятаємо книжки, які ви нам підказали. А тепер вернемося до ваших книжок. Скоро в Україні вийде ваша друга книжка «Зізнання книгаря». Це ніби продовження першої. І читачі, я особисто відчуваю, що ви вернулися до вашого щоденника і продовжили з наступної сторінки. Лише перегорнули сторінку і читають далі. Як для вас виглядав процес написання книжки? Чи щось змінилося? Це так само щодня. Є таке інтерв'ю. І в інтерв'ю питаю, чому ви вирішили формат щоденника? І я відповів, тому що просто пишеш дату, пишеш 7 днів, це вже тиждень, потім пишеш 5 тижнів, це вже місяць, 12 місяців, і ось вже і рік. Мені здається, що це трохи лінькуватий підхід до письма, але мені він пасує. Бачите, в другій книжці так само. Щодня щось пишеш, а потім вертаєшся і думаєш, як це гарно структурувати. Щоб був наратив, який пронизує всю книжку, трошки так шахруєш, хоча зовсім трішечки. А мій редактор, який видає мене в Великобританії, казав мені. Насправді, першу книжку я почав писати 5 лютого 2014 року, бо тоді я дійсно почав писати. А мій редактор, мій видавець, каже, що все ж таки важливо починати не 5 лютого, а почати 1 січня. Я думаю, о Боже мій, такі ж халепи почнуться. І ми посперечались. Я кажу, ні, байдуже людям, коли це почнеться. Не обов'язково починати 1 січня. Але вона все ж таки наполягла. І кінець року довелося змістити. І там у мене постійно йде таке зміщення по всій книжці. Оце найбільше мене мучило. Якби ще раз таке мене попросила, я би відмовилася. Бо це вже дуже було складно, щоб нічого не дублювалося, щоб все лягло в правильному порядку. Крім цього, процес був дуже схожий. І це велике задоволення. Щодня, коли я пишу так дуже ощадно, пишу небагато. А потім потрібно повернутися. Там людина купила книжку про залізницю. Це потрібно розписувати там. Похилий чоловік в перуці, в картатих штанах купив книжку про залізницю, щоб трошки прикрасити. Бо переважно, коли я пишу в магазині, обслуговую клієнта і пишу, що вони там кажуть, як вони кажуть в той же момент. А потім це все потрібно розбудувати. Напевно, тому відчувається магія письма читачем. Це щось живе. Так, це щире і в реальному часі. Я нічого не видумую. Уяви в мене взагалі нема. Я можу трошки прикрасити, звичайно, але щось придумати навряд чи. Вчора відбулася подія. І добре, що хтось став свідком цього, бо ця подія була настільки неймовірна. Може, це не дуже зрозуміло, бо потрібно дійсно знати район. Десь за 15 миль від нас є місто, яке називається Витаун. Це давнє історичне значиме місце. І там є центр відвідувачів, яке називається Витаун Сторія. Вчора прийшов до нас чоловік, і, звичайно, всі в масках, а він прикриває рота рукою і каже, де історія Витаун? Де вона тут? Я кажу, Витаван Сторія знаходиться в Витаван.
А ви знаходиться в Віктауні. А де Віктауні воно? Це не Віктауні, це Уітіон. І так 10 хвилин ми перепалювалися з ним. Я намагався пояснити. Це так само, як в історії з Мінськом в книжці. Бачите, такі події трапляються через день. Нічого не потрібно навіть вигадувати. Це вражає. Зараз уявляємо собі Віктаун. Уявляємо людей, які там живуть, які приїжджають до вас. Надзвичайно цікаві люди. Часом дивакуваті люди, а часом надоїдливі. Але переважно може бути. Вчора цікаво пішов в супермаркет. До карантину, ну, може було двоє людей до карантину, які мали чекати в черзі. А тепер півгодини мінімум, бо тепер стільки людей приїхало до міста. Дивний період часу. Ви також в карантині були вдома? У нас тепер також магазини відкрилися, але захворюваність зростає щодня. Ось так от. Знову ж таки, непрості, складні часи. Але сподіваємося, що далі буде краще. Також сподіваюсь. Чи ви знаєте когось, хто захворів? Так, на жаль. Останнього місяця кілька людей захворіло. Я пригадую, початок карантину, тоді серед знайомих не було таких випадків, а тепер, напевно, ситуація ще гірша. Ще кілька питань залишилося. Вибачте, навпаки, було цікаво. Третя книжка. Сім людей, які приходять до книгарні, вийде в Великобританії в листопаді, і вона вже відрізняється від першої і другої книжок. Я уявляю, наскільки буде дотепна ця класифікація відвідувачів. Розкажіть, будь ласка, трохи більше про цю книжку і чим вона відрізнятиметься від першої до другої. Залюбки. Мій видавець попросив мене написати цю книжку. Мені було непросто, бо я вже настільки призвичаєвся до формату щоденника. Тут мені довелося творити, а не просто фіксувати, бо щоденник пише сам себе. Сторінок набагато коротша книжка, 20 тисяч, а не 90 тисяч. І гарантовано всіх, геть усіх вона образить. Мені прикро. Я провів таку класифікацію по лінею, де є 7 категорій, і також кожній категорії є підгрупи, підвиди. Мене, чесно кажучи, це бентежить. Боюсь, що людям не сподобається. Але завжди, коли щось пишеш, боїшся, як це сприймуть. Я, чесно кажучи, з острахом очікую критичних відгуків, бо це ображає геть усіх. Не тому, але все ж таки запитаю вас. Загалом, як ви ставитесь до критичних оглядів і що для вас новіше, як для автора? Відгуки критиків чи відгуки звичайних читачів? Мені, направду, пощастило, що обидві книжки отримали дуже схвальні відгуки критиків. Вони дуже поблажливо поставилися до мене. Наскільки я знаю, кардинально негативних відгуків не було. Якщо почитати відгуки в Амазоні і почитати негативні, вони бувають досить дошкульними. Навіть якщо 70 чи 80% з них позитивні, зазвичай помічаєш негативні. Отже, я стараюся їх тепер не дивитися. Це порадили мені робити інші письменники ще на початках. Але я пригадую, як мій друг Роберт Вікер, який також письменник, казав, завжди будуть люди, що б ти не писав, чи це добре, чи погано, які вважатимуть, що це добре,
буде велика група посередині, які думають, що ну може бути. І буде ще одна група, які будуть думати, що це просто жах. Я пригадую його слова щоразу, коли бачу негативні відгуки, але зараз перестав дивитися. І Goodreads, і відгуки на Амазоні, бо це дає можливість людям просто помститися. І це одна з проблем взагалі з інтернетом. Це анонімність онлайн. Тому, власне, стільки ненависті і на Твітумі, і на інших майданчиках, бо люди ховаються за такими ширмами, так само з критичними відгуками. Дуже просто залишити негативний відгук і легко писати щось особисто образливе і помстиве. А насправді вони мають писати про книжку і про стиль письма. Не подобається? Ну то не подобається. Але не потрібно на мене, як на людину, визвірятися. Ви ж мене не знаєте. І це те, що мені складно прийняти. Але я вдячний за відгуки професійних критиків. Я щиро вдячний. Позитивні відгуки від читачів, але не так негативні. Щоб сказати, я вашій книжці дала 5 зірочок на Goodreads. Дякую, дякую вам. А як на рахунок четвертої книжки? Чи є вже якісь уявлення? Чи, можливо, вже ви почали над нею працю? Я щодня веду щоденник. У мене ще є 4 роки, які записані в черновому вигляді. Побачимо, чи комусь буде цікаво це видавати. Це наступне питання. Бо я гадав, що мій британський видавець захоче видати 3-й щоденник, але ні, вони замовили оцю. 7 відвідувачів книгарні. Тому не знаю, чи захоче ще один щоденник, чи ні. Сподіваюся, що так. Якщо ні, тоді буду шукати інших видавців. Або сам себе видам. Це також одна з категорій відвідувачів книгарні. Оце цікаво. Я так думаю, що читацька аудиторія готова до 3-го щоденника. Я сподіваюся, багато пишуть поштою, листами, що хотілося б почитати 3-й щоденник. І тримаю кулаки, що буде ринок на 3-ю книжку. А художню літературу пишете? Ви казали, що бракує уяви, але все ж таки чи пробували? Хочу спробувати, але не думаю, що мені вдасться. Я пригадую ті книжки, які читав, які я обожнюю. І сумніваюся, чи я маю розум чи письменницьку майстерність. Але якби попросили спробувати, я би зробив спробу. Дивно, бо я обожнюю читати художню літературу. Можливо, тому мені і страшно спробувати це і провалитися. Також хочу запитати вас, хто, на вашу думку, найкращий книгар в популярній культурі? Бо декількох в книжці ви згадали. Венер Блек, з чорних книжок, чи хтось інший? Хто найкращий? Бернард. Без сумніву. Він неймовірний. Я намагаюся прочитати і художню, і нехудожні книжки про розповсюдження книжок. І є і реальні, і видумані герої, і не просто дотягнутися до Бернарда. Це настільки точно, я навіть не уявляю, як Ділан Моран і Грем Ленхем, які співавтори твору. Вони просто попали в яблучко, вони просто все точно написали. Лише 2 речі вони не зовсім помилилися. Але з 4 сезонів, 7 епізодів в кожному, фактично все точнісінько. Ще що мені подобається? Я про це питав.
писав. Не знаю, чи ви бачили фільм «Дев'яті ворота». Джонні Депп грає роль антикварного книгаря. Він такий дивакуватий, прикрий. А тепер пригадую, дуже привабливий герой. І як він розповідає про книжки. Здається, Поланський режисер фільму, якщо не помиляюсь. І також захопливий герой в популярній культурі. Раз мова зайшла за кінематограф, одна з великих компаній викупила права на те, щоб зняти телевізійну серію на основі ваших книжок. Отже, які останні новини? Чи ви якось берете участь у цьому процесі? Я абсолютно не беру участь, хоча б хотілося би. Але, напевно, так воно працює. Якщо ти письменник, тебе просто десь на бік відставляють. Компанія називається Annabelle. Це голівудська компанія, викупила право. Але я не впевнений, чи щось дуже відбувається через карантин, бо невідомо, коли можна буде знімати фільми і телебачення. Знаю від спілкування з іншими письменниками, що у багатьох викупали право на екранізацію книжок, але нічого не траплялося. Тому особливо не ставлюся до цього з якимось надмірним оптимізмом. Маю друга, який режисер і хоче зняти документальну серію чи на Netflix, чи на BBC. І він також родом з Віктаун, і він надзвичайно успішний режисер. І ми вже зняли один пілотний епізод, і він зараз його редагує. І навіть якщо з Голлівудом нічого не вдасться, сподіваюся, все ж таки станеться документальна версія. Щось буде. Знову ж таки, тримаємо кулаки. Може, документальний формат навіть краще. Я також вважаю, що документальний формат набагато краще. Це свіжий, новий матеріал. І цікавіше, на мою думку. Не треба буде писати сценарію. Він до мене колись прийшов. Коли я купував книжки, прийшов з оператором, з камерою. І, власне, оце цікаво. Тому оцей колега Едрін і хоче зняти. Цікаво не я, а люди, з якими я зустрічаюсь. Вони цікаві. Ми йдемо до когось додому, дізнаємо, чому вони продають книжки. В даному випадку жінка продавала, чоловік помер. Ми дізналися про їх життя. Ми подивилися книжки, дізналися про те, що його цікавило. Отже, такі маємо ретроспективи в життя інших людей. Як людина, яка колись знімала фільми, я думаю, що це було би цікаво. Такі людські історії, історії життя, це дуже цікаво. Ніколи не знаю, що тебе чекає. І для Едріана, для режисера, я лише провідник в ці інші життя. І історії їхні, не мої. І це мене влаштовує. Я так само і пишу. Цікаві інші люди, зовсім не я. Останні два питання залишаються. Перше, коротенький, але для мене традиційний. Що ви зараз читаєте? Боже мій. Мені дуже прикро в цьому зізнатися. Це класна книжка, блискуча книжка. Це Дони Тарт Чиглик. Це довжелезна книжка, десь 900 сторінок. І перед тим, як почався карантин, я майже дочитав, лишалося 100 сторінок. Я собі думав, класно, карантин, крамниця закрита, і весь карантин я собі читатиму. А в результаті прочитав лише 20 сторінок з кінця березня. Ось так. Досі дочитую. Хоча б вже мав давно би перечитати. Прекрасна книжка. Мені також дуже сподобалась «Секретна історія». Вона прекрасна. Ми з вами цінуємо тих самих авторів. І останнє питання. Скажіть, будь ласка, що сьогодні відбувалося в крамниці зранку?
Чи ви вже знаєте, що запишете в щоденнику про сьогоднішній ранок? Ні, сьогодні був тихий ранок. Трохи було відвідувачів. Перший відвідувач прийшов десь пів десятої. Це звичай до десятої рідко кого побачиш. Мене не було в книгарні, бо хтось там мене заміщує, а я скорше організовував вдома. Посуд розбирав, прибирався, нічого цікавого. Дивно, коли є відвідувачі, їхніх облич не бачиш через маски. Досить дивний для мене досвід. Думаєш, хтось підходить до каси, маски, купує книжку, і ти собі думаєш, їм 20 років, а потім вони виходять, знімають маску і розуміють, що їм вже 60-ка. Нічого не маю вам цікавого розповісти, пробачте. Даруйте за нецікаве інтерв'ю. Але буде ж цікаво почитати про ваш карантинний досвід і про маски в вашому наступних книжках. Дякую, Шоне, дякую щиро. Дякую за розмову, дякую за час, який ви знайшли для нас. Це було неймовірно приємно, але наш час, на жаль, збіг. Дякую вам величезне. Дякую, нагадую нашим слухачам, що захід прийшов в рамках Міжнародного львівського книжкового форуму за підтримки Українського культурного фонду. Thank you.